Радбез ООН заблокував ініційоване Росією обговорення українського мовного закону. Потужні зливи дісталися Прикарпаття. В області готові оголосити надзвичайний стан. Знову Франція і знову жилети. Сотні нелегальних мігрантів захопили аеропорт Шарля де Голля. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Володимир Зеленський в ці хвилини проводить консультації з головою Верховної Ради, його заступниками та лідерами депутатських фракцій. Говорить про розпуск парламенту. Біля адміністрації президента чергує наш кореспондент Ксенія Барвіненко. Ксенія, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олю. Вчора заявив про розпуск парламенту, а сьогодні зібрав голови фракцій на консультації. Так вчинив Володимир Зеленський під час церемонії інавгурації напередодні. Зазвичай процес оголошення дострокових виборів до Верховної Ради проходив навпаки. Спочатку консультації з фракціями, а потім рішення про розпуск або не розпуск парламенту. Біля адміністрації президента ми чекаємо з 10-ї години. Саме в цей час розпочались консультації. 2 години за зачиненими дверима. Про що йде розмова, які будуть результати, нам поки невідомо. Нам лише вдалося поспілкуватися із очільниками фракції Народного фронту та Радикальної партії. Обоє політики вважають рішення про розпуск парламенту неконституційним. У Народному фронті заявили, що минулого тижня розпустили коаліцію, тож тепер у парламенту є 30 днів, аби сформувати нову більшість. Якщо цього не станеться, тоді за конституцією можна розпустити Верховну Раду та оголосити дострокові вибори до парламенту. Всі підстави для розпуску або для розгляду і проведення консультацій щодо розпуску парламенту може бути лише після того, як сплине 30-денний строк. Я хочу президенту нагадати ці дві статті, і що він, як гарант Конституції, не може підписувати антиконституційні укази. То я взагалі не збираюсь, до речі, обговорити розпуск парламенту. Чому? Президент Зеленський рішення прийняв про це. Учора він оголосив. Це рішення неконституційне. Воно не правове, але воно політичне. Отже, 2 години за зачиненими дверима, і ми поки не маємо ніяких ні повідомлень, ні якихось коментарів. Як тільки з'являться результати переговорів, тільки хтось до нас вийде, може сам Володимир Зеленський, може голови фракції прокоментують ситуацію, розкажуть, про що розмовляли весь цей час, ми обов'язково повідомимо в ефірі. Студія. Дякую, Ксенія. На зв'язку зі студією була наша Ксенія Барвіненко з адміністрації президента. Там зараз тривають консультації Володимира Зеленського з лідерами депутатських фракцій. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман президента почув і оголосив, що йде з посади. За його словами, заяву на звільнення він подасть завтра, 22 травня, після чергового засідання Кабміну. Голова уряду також зазначив, що має намір разом із командою боротися за місце в новому парламенті. Я думаю, що ви всі розумієте, що уряд складає повноваження перед новообраною Верховною Радою України, а не перед новообраним президентом. Але разом з тим, я прийняв для себе рішення подати у відставку одразу після проведення в середу чергового засідання уряду. Президент Володимир Зеленський підписав перший указ. Він прийняв повноваження Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Документ оприлюднений на сайті глави держави. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський склав присягу і став 6-м президентом України. Європейські лідери почали висловлювати підтримку новому президенту України. Зокрема, Ангела Меркель пообіцяла сприяння в проведенні реформ та назвала, цитую, «на перший погляд логічним рішення про розпуск Верховної Ради». Також Володимир Зеленський поспілкувався з президентом Угорщини Янушем Адером. Той назвав ці переговори обнадійливими та запропонував українському партнерові якнайшвидше створити спільну комісію для вирішення спірних питань. А очільник Польщі Анджей Дуда запросив нового главу держави відвідати Варшаву.
Рада безпеки ООН відмовилась обговорювати український мовний закон на вимогу Росії. Для скликання засідання потрібна підтримка щонайменше 9 членів Радбезу. Утім, представники 6 держав висловилися проти. Підтримали пропозицію 5 країн, ще 4 утрималися. Перед голосуванням представники США, Франції та Німеччини заявили, що Москва спеціально ініціювала засідання саме в день інавгурації Володимира Зеленського, щоб використати Раду безпеки для своїх цілей. Як ми чітко заявили, Сполучені Штати, як і Франція та Німеччина, не бачать потреби у цьому засіданні. Запит на його проведення – це чітка спроба Росії відвернути увагу від демократичного переходу влади в Україні. Сполучені Штати вітають Володимира Зеленського з його інаугурацією та розраховують на плідну співпрацю. Ми закликаємо членів Ради безпеки виступити проти запропонованого порядку денного. У Київ прибула і розпочала роботу місія МВФ. За 2 тижні вона має оцінити виконання Україною програми співпраці з фондом. Серед головних питань – ухвалення нової редакції закону про відповідальність за незаконне збагачення. Попередню, нагадаю, скасував Конституційний суд цьогоріч у лютому. Торік у жовтні влада домовилась з міжнародними кредиторами про нову позику у форматі «стендбай» майже на 4 мільярди доларів. Програму переглядатимуть щопівроку. За прогнозами НБУ, наступний транш у 1 мільярд доларів до України надійде в червні. І до подій на Сході. На Донбасі поранено 2 українських військових. Один постраждав напередодні, іншого зачепило під час ранкових обстрілів бойовиками. 10 разів противник обстріляв опорники ЗСУ попередньої доби. Біля Новгородського і Новотошківського накривав із потужних мінометів. Поблизу Гнутового окупанти атакували зі станкових гранатометів та кулеметів, а по околицях Старогнатівки били зі стрілецької зброї. На провокації вояки відповідали вогнем. За даними розвідки, одного бойовика знищено, 6 поранено. Про ситуацію біля Горлівки – Руслан Сміщук. Окопи роють, як і всі. Бруствера видно, перекриті, масіті, білі мішки. Передові позиції навпроти окупованої Горлівки. Ворожі бліндажі можна побачити в бінокль. Доки ми працюємо, тут панує тиша. Але раніше супротивник атакував ці укріплення з бронетехніки, зенітки та мінометів. Ми тривали вогонь, працювали. Вони по нам випанили. Ну, в основному 83 калібр пускали. З мінометів працювали. БМП 2 виїжджали, їх не працювали по позиціям. Теж по ножам. Бійці розповідають, супротивник дещо активізувався. Це пов'язують з імовірною ротацією бойовиків. 2-3 дні назад велися більш-менш, ну там контрольні якісь прострілки, мабуть, свої робили. А от останні 3 дні щось на них знайшло, почали іменно. Може, їх ротацією вирішили там себе показати. Проте армійці довго не терплять. Коли ворожий вогонь стає загрозливим, починають стріляти у відповідь. Ворог поводить себе, буває, дерзко. Ну, ми відповідаємо, не даємо, не попускаємо ніколи, тому як ми захищаємо свою землю, на якій виросли, на якій живемо. Питаємося робити все правильно. Ми тільки по наказу робимо. Самовольства, самоуправства тут немає. Ну а доки обстрілів немає, військові облаштовують побут. Наприклад, ось таким дороговказом, де перелічені рідні міста хлопців. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал Інтер. Збройні сили України провели навчання вночі. Масштабні маневри на Рівненському полігоні влаштувало оперативне командування «Захід». До вишколу залучили майже 4 тисячі армійців. Яке озброєння застосували проти умовного ворога, розкажуть мої колеги. Радіолокаційна станція відстежила ворожу техніку. За сценарієм навчань українські військові мають розбити умовного противника. Б'ють по ворожих гелікоптерах у небі та БТРах, які прикривають їх із землі. Комплекс «Тунгуска» здатен знищувати цілі ракетами на відстані до 8 кілометрів. У нас задача одна і конкретна. Це є прикрити наші підрозділи, нашої бригади від засобів нападу повітряного противника. Доки протиповітряна оборона працює, інженерна техніка прокладає шлях для підрозділів. Поле заміноване, тож працюють сапери. Військові відпрацьовують оборону. На свої позиції вийшли танки. Дякую.
Артилеристи розгорнулися в закритій вогневій позиції. За легендою навчань, вони прикривають піхоту. Один снаряд, вогонь! Вправляються зі снарядами досвідчені бійці Збройних сил. Нещодавно вони повернулися зі сходу. Ми дуже швидко зайняли, виконали своє завдання, відпрацювали всі свої документи, екіпажі вже навчені. На Рівненському полігоні понад 4 тисячі військових оперативного командування «Захід». Головне завдання – навчитися діяти як єдиний механізм. Уперше такі військові навчання проводили вночі. У небо підняли бойові літаки та армійську авіацію. Вони прикривають механізовані підрозділи бригади. Вміти поєднати дії механізованих підрозділів з авіацією – одне з найскладніших завдань для армійців. Ми поєднали ці два навчання і є взаємодія між механізованою бригадою, армійською авіацією. І всі дії вони проводяться спільно за одним сценарієм. Досвідчені бійці кажуть, ворог на сході часто змінює тактику, і вишкіл на полігоні – чергова можливість перевірити свої сили і відточити бойовий хист. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Потужні зливи дісталися Прикарпаття. Підтоплено майже 3,5 тисячі обійсть. Десятки людей евакуйовані. В Калуші бурхливою течією знесло чоловіка. Його досі шукають. У цьому самому місці у водяній пастці опинилися десятки відвідувачів супермаркету. Повінь заблокувала там двері. Людей врятували надзвичайники. В селі Саджава вийшла з берегів річка. Вона пошкодила переправи, які сполучають село. З школи-інтернату в Солотвиному довелося вивезти дітей. Через пошкоджений газогін понад 1000 людей лишилися без блакитного палива. Найбільш потерпають жителі Богородчанського, Калузького, Надвірнянського і Тисменського районів. Там не припиняються опади. Керівництво області зібралося на термінову нараду, чи оголошувати надзвичайний стан. Зливи, град і сильний вітер. На Львівщині вирує негода. Підтоплені десятки будинків. Рятувальники не встигають відкачувати воду. Докладніше про ситуацію Христина Гашенко. Підтоплені вулиці та подвір'я. Подекуди рівень води сягає півметра. Відкачують її рятувальники. Після сильних дощів на Львівщині залиті десятки дворів. У селищі Скневі Пустомитівського району внаслідок того, що місцева річка Вишенька вийшла з берегів, відбулося підтоплення 27 присадибних ділянок. За ніч, в принципі, рівень води впав самостійно, залишилося лише 8 будинків, де рятувальники, скажімо так, довідкачали ту воду, яка залишилася. Мешканцю Скнилова Володимиру Мілеру пощастило. Його будинок та невеликий город знаходяться на пагорбі. Туди вода не дістала, а ось сад залило. Так час від часу той канал розливається, ну, відповідно, ну, канал, то ми так називаємо умовно, тут наша річка, яка тут тече, підтоплює от самі низину. Другу добу мешканців Самбора засипає градом. Крижини розміром у 2 сантиметри. Люди знімають телефонами та викладають відео в соцмережі. Покращення погоди синоптики чекати не радять. В області оголошено штормове попередження. Відповідного листа розіслали усім державним установам, щоб керівники попередили людей. Сам центр циклону зараз буде формується, він на територію Польщі. По Львівщині будуть проходити атмосферні фронти. Вони будуть проходити і сьогоднішній вечір, і 21, і 22, і 23. Тож, схоже на тепло та сонце, Львівщині ще доведеться почекати. В будь-якому разі до кінця травня область час від часу поливатимуть дощі. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Поблизу Вознесенська на Миколаївщині вже третю добу горить полігон побутових відходів. Загасити полум'я на 4 гектарах поки що не можуть. Це не перше займання на цьому полігоні. Рятувальники кажуть, тут нехтують правилами безпеки. Звалище не огороджене, немає вогнегасників та піску. Не підведено воду. Причиною пожежі попередньо називають необережне поводження з вогнем. У Києві викрили шахраїв, які фіктивно працевлаштовували українців у Європі. Спритники пропонували роботу в скандинавських країнах, країнах якої насправді не було. Після того, як люди давали завдаток, пройдисвіти не виходили на зв'язок і переїжджали в інший офіс. Жертвами оборудки стали щонайменше 55 українців. Загальна сума збитків – понад півмільйона гривень. Аферу організували 5 киян. Їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
Сьогодні в Україні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Перший іспит з математики. Як повідомили в Центрі оцінювання якості освіти, тести із зовнішнього незалежного оцінювання складатимуть понад 160 тисяч учнів. Нагадаю, абітурієнтам при собі слід мати сертифікат, що підтверджує реєстрацію на ЗНО, паспорт та запрошення перепустку. Без цих документів на іспит не допустять. У Єгипті відпустили 5 українських моряків із танкера Sea Shark. Загалом на кораблі перебувала 31 людина з 6 держав, і з них 17 українців. Моряків пообіцяли відпускати групами. Водночас місцева влада залишає в себе навантажене нафтою судно до сплати штрафу в 56 мільйонів доларів. Проблеми в танкера виникли минулої осені, коли в нього закінчилася панамська реєстрація. Напередодні на борт піднялися єгипетські військові і заборонили екіпажеві покидати Sea Shark. Ізраїль і Хамас домовилися про піврічне перемир'я у секторі Гази. Угоду уклали за посередництва Єгипту та ООН. За документом, Палестина припиняє запуски запалювальних повітряних куль в бік Ізраїлю та нічні сутички поміж жителями Гази. Також зобов'язується зупинити заворушення на кордоні та підтримувати буферну зону на 300 метрів вздовж нього. Своєю чергою Ізраїль пообіцяв розширити рибальську зону для палестинських рибалок та дозволити ввозити до сектора Гази медикаменти. Також сторони домовилися про переговори щодо питань електрики, контрольно-пропускних пунктів і охорони здоров'я. У Франції розпочалися протести чорних жилетів. Так себе називає найбільший в Україні союз нелегальних мігрантів. Сотні бунтарів захопили аеропорт імені Шарля де Голля та перешкоджають посадці пасажирів. Вони вимагають припинення депортації, одержання легального статусу та зустрічі з прем'єр-міністром Едуаром Філіпом. Протестувальники закликають місцевих авіаперевізників не допомагати офіційній владі висилати мігрантів. Зброя в обмін на Шенген. Швейцарці на референдумі підтримали зміни до закону, які передбачають суворий контроль за володінням зброєю. Чому це питання винесли на голосування, розкаже Тетяна Логунова. Нейтральна Швейцарія – одна з найозброєніших країн Європи. Зброєю володіє кожен четвертий житель країни. А чоловікам, які пройшли військову службу, навіть дозволено забирати її додому. Втім, невдовзі правила стануть жорсткішими. На референдумі швейцарці підтримали норму закону, яка, серед іншого, забороняє мати у приватній власності напівавтоматичну зброю. Зокрема, штурмові гвинтівки. Виняток зроблять лише для спортивних стрільців та колекціонерів. Ухвалити поправки до законодавства від Швейцарії вимагав Європейський Союз. Там таку заборону запровадили після серії терактів у Парижі, які сталися 4 роки тому, і забрали життя 130 людей. І хоча Швейцарія не є членом Євросоюзу, вона належить до Шенгенської зони, тобто має з об'єднаною Європою відкриті кордони. Влада країни відразу попередила громадян, якщо нові норми не ухвалять, Швейцарію можуть вилучити із Шенгену. І 64% з тих, хто прийшов на референдум, обрали відкриті кордони. Я не вважаю, що нові норми когось дуже обмежать. А от ризик втратити змогу користуватися перевагами Шенгену надто високий. Це не має нічого спільного з шантажем. Швейцарія повинна виконувати правила системи, до якої належить. Немає жодного сенсу ускладнювати відносини між Швейцарією та ЄС через зброю. Противники нововпроваджень іншої думки. Вони побудували кампанію на залякуванні людей. Нібито Швейцарію вилучать із Шенгену. Це неправда, адже жоден сусід нашої країни у цьому не зацікавлений. Вони використовували страх, бо інших аргументів не було. До того ж, скептики вважають, що нові правила не допоможуть у боротьбі з тероризмом, адже злочинці зможуть придбати зброю нелегально, поза законом. Тетяна Лунова, Геннадія Нікінко, новини Європейське бюро телеканалу Інтер. Відвідувачів Ейфелевої вежі евакуювали через самогубця. 40-річного чоловіка, який видирався до гори по зовнішній стіні культової пам'ятки Парижа, угледіли охоронці. Згідно з інструкцією на такий випадок, вони одразу викликали поліцію та попросили туристів покинути споруду. Після кількох годин перемовин чоловік передумав стрибати і здався. У
У Йорданії працює санаторій для тварин, що постраждали в бойових діях та від людської жорстокості. Тут знаходять прихисток звірі та птахи з усього з Близького Сходу. Як їх там лікують, розповість Ольга Жидецька. Ведмеді, тигри, леви, лисиці, дикобрази. На 70 гектарах йорданського притулку для диких тварин Аль-Мава у Джураші знайшли прихисток кілька десятків скривджених людьми братів наших менших. У кожного з них своя сумна історія. Вкрай виснажене сімейство царя звірів Лейт, Маріон і Лабба потрапило сюди із зоопарку в секторі Газа. Клишоногий Сукардо приїзду сюди не знав, що таке пробігтися справжньою зеленою травичкою. Але живого крокодила Анубіса відібрали в незаконних торгівців. Ми намагаємося покращити життя тварин, які кожна по-своєму постраждала від людей. Тут є чотирилапі із зони бойових дій, вилучені у контрабандистів, браконьєрів та із занедбаних звіринців. Ми їх не чіпаємо, і це найголовніше. Тут не так багато людей, тож тварини вільно живуть у собі у природі. У притулку приймають усіх – і кудлатих, і пернатих. Найчастіше в минулому тутешні мешканці страждали від нестачі медичної допомоги та недоїдання. Тут їх лікують, реабілітують, якщо це можливо, відпускають у звичне середовище. Подолати всі труднощі, за словами працівників, їм допомагає безмежна любов до всього живого. Ми дали раду всім своїм плеканцям, вилікували і допомогли адаптуватися. Нам вдалося змусити їх звикнути до людей, зокрема до нас і до наших відвідувачів. Притулок Аль-Мава працює вже 8 років. За цей період через нього пройшли кілька сотень знедолених тварин. Це другий такий проект йорданської принцеси Алії, чи не найвідомішої на Близькому Сході зоозахисниці. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Дикий леопард забрів у спальний район індійського міста Навсарі. Там хижак травмував одного з мешканців, а далі заскочив на балкон будинку. Жителі викликали рятувальників і вже разом заходилися ловити небезпечного звіра. Це виявилося непросто. Сильна тварина весь час уникала пасток, але зрештою її таки спіймали. Хижака зв'язали та вивезли подалі в хащі. У Кропивницькому безпородні собаки змагалися за кубок Барбоса. Конкурс влаштували волонтери, щоб показати ці знайди насправді найкращі друзі. І хоча особливої дресури вони не продемонстрували, зате неабияк потішили власників і глядачів. Великі, маленькі, руді та всяточку. Майже 4 десятки песиків змагаються за кубок Барбоса. Ой, собака. Це 4-річна Лана. Її до притулку віддала колишня власниця. Собаку обрали Ірина і Дмитро. Тепер Лана під їхньою опікою. І всі до нас підбігли, а лише вона сиділа в куточку. Давай починаємо підбігли. Ми вирішили взяти її. Я скажу так, друзі не купляють. Давай. Це саме найголовніше. Вона вам буде вдячна, що ви її взяли. Так, як... давайте малявку. Це добре. Хто там у нас? Потрібно брати. Про люблячих господарів мріють і волонтери, які опікуються Славком. Пес після ДТП. Пересувається в інвалідному візку і мешкає у місцевому притулку. В принципі, так він особо не відрізняється від інших собак, тільки тим, що він їздить вмісто двох задніх лап у нього колесики. А так, в принципі, він дуже життєрадісний і дружелюбний пес. Найкумеднішого Барбоса обирали за результатами 5 змагань. А ще був смачний конкурс поїдання сосисок. Не залишились осторонь змагань і власники собак. Сьогодні в притулку на господарів чекають майже 300 чотирилапих. І саме завдяки таким акціям, кажуть волонтери, їм вдається показати, що знайди нічим не гірші за породистих собак. Не обов'язково купляти собаку, щоб купити, скажімо так, придбати собі любов. Тобто достатньо взяти собаку, собака буде вірною, преданою, незалежно від того, породна вона чи безпородна. Головний приз у чесній боротьбі здобула Лана. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал Інтер, Кропивницький. До Віденського зоопарку приїхала нова жителька, велика панда Юань-Юань. Гостя прибула до Австрії з Китаю і тепер обживається на новому місці. У церемонії передачі тварини взяли участь високопосадовці обох країн. Партнером панди дівчинки стане її співвітчизник Янь-Янь. Бамбукові ведмеді – давня гордість зоопарку Шонбрун. Саме тут 2007 року з'явилася на світ перша велика панда, народжена у звіринці.
Я бажаю вам весняного настрою та чудового дня. Про перебіг подій дивіться у нашому вечірньому випуску о 17:40 з Олексієм Фадієвим. А я прощаюсь з вами до завтра.